сімейним законодавством врегульоване питання щодо визначення місця проживання дитини. Таке питання виникає теж часто при розлученні батьків. Існують декілька способів вирішення цього питання. Перший спосіб – це за згодою батьків, якщо дитина не досягла 10 років. Другий спосіб – це за згодою батьків та дитини, якій вже виповнилося 10 років. І третій спосіб, якщо дитина вже досягла 14 років, то вона сама вирішує, з ким з батьків їй проживати. Якщо конфлікту немає, з даного питання спору немає між батьками, то немає підстав звернення до державних установ з метою розгляду цієї проблеми. А якщо між батьками виникає спір, з ким залишиться проживати дитина, тоді, можливо, розгляд питання за допомогою звернення в органи опіки піклування або безпосередньо в суд. В обох випадках орган опіки піклування складає відповідний висновок щодо вирішення даного спору. Батьки в цьому випадку подають до служби у справах дітей конкретно, яка вирішує це, підготує це питання, подають документи про свої доходи, документи про свій майновий стан, показують свої житлово-побутові умови. Все це оцінюється фахівцями. Також дуже враховується думка, перш за все, дитини з даного питання, її сімейне оточення, особиста прихильність дитини до кожного з батьків. Оцінюється спроможність кожного з батьків забезпечити нормальні умови для проживання дитини. Велике значення має теж аналіз ситуації, коли сім'я жила разом. Чи не було там звернень до органів поліції з приводу вчинення домашнього насильства, навіть відносно й дорослих. Це теж впливає на остаточне вирішення питання. Хочу сказати, що місце проживання дитини не може бути визначене з тим з батьків, хто не має самостійного доходу, хто зловживає алкогольними напоями чи наркотичними засобами, і хто своєю поведінкою може зашкодити нормальному розвиткові дитини. Дане питання розглядається обов'язково за участю обох батьків, інших зацікавлених осіб. Складається відповідний висновок і рішення, яке приймається, рішення виконавчого комітету органу опіки піклування, яке приймається за наслідками розгляду даного питання, теж є дійсним, чинним на всій території України. Як правило, коли один з батьків не погоджується з даним висновком, то він має право на його оскарження і має також право і на звернення до суду з даного питання. Бувають такі випадки, що при вивченні питання визначення місця проживання дитини складається така ситуація, що дитина не може бути залишена жодним з батьків. Законодавством передбачено в такому випадку вилучення дитини і передача її під піклування родичів або інших осіб відповідно до чинного законодавства. Дуже перспективним способом вирішення питання є медіація. Медіація – це домовленість між батьками щодо місця проживання дитини, інших питань за допомогою фахівця. Питання медіації, воно дозволяє вирішення такого питання за допомогою медіації, дозволяє уникнути зайвих витрат, дозволяє уникнути травмування дитини, тому що це відбувається тільки між дорослими. І я раджу батькам, які стикаються з цією проблемою, все-таки спробувати і такий спосіб розв'язання питання визначення місця проживання дитини. Батькам я бажаю зберігати сім'ї, зберігати мир, спокій, домовлятися в сім'ї і спільно ростити дитину, щоб вона зростала в любові і турботі.